друзі, і вся громада, Святим Миколаєм та з наступаючим Новим Роком вітаємо радо. Дозвольте в цій хаті усіх вас вітати, що найкращого у світі всім вам поважати. Хай моїх поздоровлень привіт у серцях ваших думко роздасться, і нехай наступаючий рік принесе лише радість та щастя. Thank you.
година, і старий рік зустрінеться з новим. Ми хочемо, щоб посміхнулись ви. Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась навік. А під ялинку гарні подарунки приніс нам щедрий новий рік. Принесе Різдво з колядою, хай завітає, щастям безмежним вас благословляє. Yeah.
посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб родину із землі, щоб хліб був на столі, і в коморі, і в оборі, щоб було всього доволі. Дай Боже вам любові і добра, тепла в сім'ї і затишку в оселі, хай доля щиро піснею луна, в різдвяні свята, щедрі і веселі, хай здійснює бажання рік новий, хай наше рідне місто процвітає, з чудовим святом радості і мрій, ми щиро і сердечно вас вітаємо. Дід Мороз прийшов до нас, і до вас він завітає, з тим, що серце забажає. Хай несе у вашу хату щастя і радості багато, хай здоров'я повний місць покладе на ваш торік. Кожному кроці також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році. Ми бажаємо вам щоднини тільки радісні години. Зичим щастя в кожній хаті. Будьте добрі і багаті, щоб і хліб був на солі, смачне м'ясо у печі, у підвалах, щоб у бочках пахли кропом огірочки, і капуста, й помідори, щоб були у вас до столу, а як повно на столі, і в коморі, і в дворі, ще й наливка грає в хаті, буде весело на святі. Бувайте щасливі, бувайте здорові. Спасибі за ласку, за тепле є слово. Хай повниться щастям, добром ваша хата, щоб були здорові, щоб були багаті. Приходить новий місця, і ми кабаці, жудея, берігань.
свіжу, заплила у зорі нам на вікна. Ми ялинку до двора, що вродила дітвора, це накриє полотно на віка. Всюди білі білі оксамити.